освітлені двори та вулиці, сучасні світлофори та смарт-лічильники. Команда, яка дбає про споживачів і постійно розвивається. Спецпроєкт «Бути першим» представляє Центральну енергетичну компанію. Антош, поважачий, сідає. Заміна старих ліхтарів на світлодіодні. Такими роботами жителів Жовтих Вод вже не здивуєш. Проте ще 3 роки тому у місті було темно. По місту передвігатись було дуже лячно. Ми відновили всі центральні вулиці міста освітлення, всі дитячі заклади, які були в місті, всі зараз освітлюються. Жовтоводські розподільчі мережі, якими керує пані Наталія, це підрозділ Центральної енергетичної компанії. Саме ЦЕК і виграла тендер на обслуговування освітлення Жовтих Вод. Кожен рік ми не менше, чим 3,5 кілометри ліній нових прокладаємо. Центральна енергокомпанія обслуговує у Жовтих Водах і світлофори. Їх налаштовують через комп'ютери. Детально прораховують, аби було зручно і пішоходам, і водіям. Окрім того, ЦЕК розподіляє електроенергію по домівках всього міста і залучає жителів до користування смарт-обладнанням. Індукційні лічильники компанія замінює на електронні та двотарифні. Вночі за електроенергію господарі платитимуть вдвічі менше. Показання передаватимуться у компанію автоматично. У будинку багато людей похилого віку, і от ця автоматизована система передачі даних дуже зручна. Окрім Жовтих Вод, Центральна енергетична компанія розподіляє енергію частково у Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, Павлограді та Вільногірську. Програма із безкоштовної заміни лічильників діє у всіх цих містах. До 2023 року у нас зовсім не залишиться споживачів побутових, у яких є індукційні прилади обліку. Ми одна із перших компаній, які це зроблять. Вже 11 років компанію керує Микола Корса. Він починав кар'єру електромонтером, далі займався енергозбутом, а тепер генеральний директор великого підприємства. Що у нас тут відбувається? Технічне обслуговування електрообладнання. Успіх в тому числі нашої компанії, що по великому рахунку ми є власниками об'єктів, які нікому не потрібні були. Раніше разом із заводами будували інфраструктуру, що потребувала комунальних послуг. До будинків прокладали і електромережі від підприємств. Та коли заводи корпоратизували, ці лінії залишились покинуті, говорить Микола Вікторович. Ми взяли ці мережі собі в обслуговування. От, і зараз привели їх в порядок і продовжуємо приводити їх в порядок, модернізувати, покращувати. Головне, аби розвивались і фахівці, і саме підприємство, говорить пан Микола. Назовіть, будь ласка, ваш адрес. Карантин підштовхнув компанію запровадити нову послугу – електронну чергу. Дзвінки від жителів приймають працівниці кол-центру. Люди звикли, що сюди можна передавати показання лічильника. А тепер телефоном можна ще й порадитися із фахівцем. Якщо споживач нам зателефонував і має намір зустрітися з спеціалістом, ми йому пропонуємо записатися в електронну чергу. Називаємо йому, які є дати та час, він вибирає зручний для нього і ми туди його фіксуємо. Так компанії вдалося позбутися живих черг і зменшити контакт між споживачами. На досягнутому Центральна енергетична компанія не зупиняється. Планує і далі впроваджувати новинки та покращувати якість послуг.